Привіт, це програма «Кіно 12D», де я розповідаю про всі найцікавіші кіноновинки тижня. А ще розігрую ось ці два квитки. Прототипом першого фільму на сьогодні є гра, яку випустили ще у 80-х роках минулого століття. Дивно, ти ліпше будеш у компанії тварин, а не людей. Так, бо вони розуміють мене. Девід Окоя – приматолог, який віддає перевагу не спілкуванню з людьми, а усамітненню та проведенню часу з мавпами. Ще зовсім маленьким він урятував незвичайного білого альфа-самця – горилу на ім'я Джордж. Він одразу став для нього справжнім другом. Але одного разу вихований, слухняний і дуже добрий Джордж стає справжнім звіром. Все це через біологічний експеримент Rampage. Горила, а також декілька інших небезпечних тварин підпали під вплив хімічних речовин, які зробили їх більшими, сильнішими, швидшими. Окоя хоче урятувати друга, а разом і населення Північної Америки від цих монстрів. Але порятунок можливий лише з допомогою антидоту, який потрібно знайти якомога швидше. Режисером стрічки став Бред Пейтон, який раніше займався розломом Сан-Андреас 2015 року. А от головну роль у фільмі отримав Дуейн Джонсон, який давно вже став символом американських бойовиків. Я от саме подумав, що нам бракує лише величезного крокодила. Історія справжніх друзів змусить вас зануритися у цей фільм за допомогою улюблених акторів та 3D-ефектів вже з 12 квітня. На кожній вечірці настає момент, коли хочеться ігор. Наприклад, «Правда або дія». Ти в курсі, що Олівія закохана у твого хлопця? Це не так. Що та насправді це зовсім не шкідлива гра, яка може нашкодити хіба що відносинам між людьми, але ні в якому разі фізично. І так було завжди до того моменту, поки в гру не втрутились якісь надприродні сили. Історія розпочинається, коли компанія друзів на відпочинку в Мексиці вирішили розважитися цією забавою. Але тепер гра буде їх переслідувати все життя. Якщо хтось із них збреше або відмовиться виконувати дію, то негайно помре. Щоб вижити, доведеться витерпіти усі сюрпризи долі та смерть близьких. Режисером фільму став Джеф Уодлоу, який раніше займався проектом «Пипець 2» 2013 року. В стрічці з'явиться і дуже мила акторка Люсі Хейл, яка раніше вже грала у фільмах жахів, зокрема в «Четвертій пилі». Правда або дія? Та найважливіше для героїв стрічки буде віднайти джерело такої жорстокої гри, доки не загинули всі вже з 12 квітня. Та не жахами єдиними. Наступна стрічка для дітей – про Мону Лізу. Але зовсім не із дитячим бюджетом в 10 мільйонів євро. Художник, винахідник, геній. Та перш за все, Лео да Вінчі був хлопчиком із купою ідей. Тримайся, Лоренцо! Італійська анімаційна історія про винахідника, художника та й просто генія Лео із прізвищем Да Вінчі. У нього є дуже багато неймовірних ідей, які він прагне втілити в життя. Не всі з них виходять хорошими, але Лео ніколи не здається та намагається знову і знову. Допомагає Да Вінчі в усіх його починаннях найкращий друг Лоренцо. Хлопець готовий разом розділяти як успіхи, так і невдачі. А ще Да Вінчі сподобалась одна дівчина – Чимона чи Ліза, яку Лео просто мріє намалювати. Але одного дня будинок дівчини згорів, і вона залишилася ні з чим. У той же час хлопці дізнаються і про загадковий скарб, який майже неможливо відшукати. Але Лео з Лоренцо готові піти на все, щоб допомогти Монолізі. Я лечу! Леонардо. Місія Монолізи. Та цими, на перший погляд, звичайними хлопцями зацікавилися злі сили, які потрібно обов'язково здолати, аби зберегти власне кохання вже 12 квітня. Минулого тижня в програмі я розповідав про стрічку, де батьки традиційно намагаються проконтролювати своїх дітей, навіть у сексуальних питаннях. Та наскільки оцінили цю історію лучани, дізнаюсь одразу після сеансу. Їхні випускні проходять так, що їх дійсно можна запам'ятати. От. У нас все давним-давно по стандартам. Після, не знаю, там, після випускного всі їдуть в ресторани, все. А тут вони дійсно потрапляють в доросле життя. Ой, ну я вже давно не був в кіно, так що 10 з 10 по-любому. Прикольний, гарний фільм. Добре. Максимально 10. Хорошо.
Чим відрізняються взагалі американські випускні, на вашу думку, від українських? Ну, я думаю, нас більше контролюють, нас батьки точно обламають кайф. Ну, мені сподобалось, по-моєму, дуже оригінальний спосіб, 10 з плюсом. Балі 8, смішно, гарно. Так. Одні з перших глядачів секс-контролю в Луцьку оцінили фільм в 9,5 балів із 10. Два квитки від програми «Кіно 12D» у кінотеатр «Прем'єр Сіті». Все, що вам потрібно зробити, позначити друга, із яким плануєте піти на фільм, у коментарях до відео на Фейсбуці. Та яку б прем'єру ви не обрали, не забувайте писати власні відгуки та оцінки на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі на 12-му каналі. Будьте щасливі та завжди у курсі всіх кіноновинок.